Про спроможність міжнародних організацій відповідати на виклики 21-го століття далі поговоримо із Володимиром Єльченком, дипломатом, який двічі у 97-му, 2001-му і 2015-му, 2019-му був постійним представником України при ООН. Вітаю вас, пане Володимире, слава Україні! Вітаю вас, героям слава! Пане Володимире, от якщо ви дивилися попередній сюжет, скажіть, будь ласка, чи може бути ця місія ООН, яку збираються відправити в Оленівку, в тому вигляді, в якому вона є, бути ефективною? І від чого взагалі залежить ефективність таких місій? Я вважаю, що справа не у вигляді місії. Ну, між іншим, ви наголосили на тому, що голова місії – бразильський генерал – він працював в уряді Болсонару, але, знаєте, крім цього, у нього є дуже такий значний досвід участі в операціях ООН. Це, правда, було в Африці, але він очолював так званий СІВПОЛ, тобто цивільну поліцію в африканських місіях ООН. Так що у нього є досвід, в тому числі, знаєте, враховуючи, що в тих країнах, де він служив, в ООНівських місіях, там теж творилися безчинства і звірства. Так що я думаю, ну хоча це не на 100% підходить до нашого випадку, але поліцейський розслідувальний досвід у нього є. Але я ще раз хотів би наголосити, що справа не у вигляді місії, а справа в тому, що вони побачать те, що їм покажуть росіяни, на жаль. Тому що на відміну, скажімо, від нещодавної місії МАГАТЕ на Запорізьку атомну станцію, де ну, фактично не вдалося росіянам приховати все те, що вони хотіли приховати, оскільки там було дуже багато українського персоналу, і вони могли з ними поспілкуватися, так що вони все-таки змогли отримати інформацію реальну, а не придуману там Росатомом чи кимось іншим. Я думаю, що аналогічної ситуації, на жаль, не буде в Оленівці, тобто вони побачать те, що їм покажуть, але тим не менше, враховуючи досвід і керівника місії, і членів місії, я все-таки сподіваюся, що їм вдасться віднайти хоч якісь докази того, що, ну, принаймні, що це був не обстріл, в якому вони можуть звинувачувати українські війська. А як правильно було сказано в сюжеті, вибухи зсередини. Я собі не уявляю, як це могла зробити Україна, навіть якщо б, знаєте, дуже комусь це захотілося. Так що будемо сподіватися, але так чи інакше, знаєте, покарання, відповідальність, вона наступить. Так, це не буде завтра, на жаль, це не буде швидко, це не буде скоро. Як не буде скоро і міжнародний трибунал, який буде судити всіх цих російських злочинців, починаючи з Путіна. Але це буде, тому що такі злочини, вони не мають абсолютно ніякого терміну давності, і так чи інакше через рік, 5-10, все це наступить. Ви знаєте, багато африканських диктаторів, і Мілошевич, югославський колишній президент, вони також вважали, що їх ніколи це правосуддя не дістане. Але дістало. Якщо, зрозуміло, Путін і оточення доживуть до цього. Пане Володимире, давайте трохи про реформування Радбез ООН, про що Україна говорить уже давно. Зараз цю ідею вже підтримують і США, і перше, про що каже представниця США при ООН Лінда Томас Грінфілд, це право вето. Саме цим правом скористалася Росія одразу після нападу на Україну. Тоді Радбез намагався усудити дії агресорки. А коли не буде цього права вето, що це змінить діяльності ООН? Чи зможе це вплинути якось взагалі на війну в Україні? Ви знаєте, незважаючи на те, що заява представниці США мене приємно здивувала, тому що американці, як і інші країни, п'ятірки, яка має вето, чи які мають вето, вони завжди таку, знаєте, займали дуже обережну і вичікувану позицію. Вони не були проти реформи, але все це в таких загальних рисах. Ну, така косметична реформа, така, яка не торкнеться права вето. Що мала на увазі пані Грінфілд, наскільки я зрозумів, йдеться про резолюцію Генеральної асамблеї, яка була схвалена десь приблизно півроку тому, ініціатором її був Ліхтенштейн, це хоч і маленька країна, але дуже активна саме в питаннях реформування організації, в тому числі Ради безпеки. Там йдеться про те, що оскільки, ну, неможливо практично виконати положення статуту ООН, де йдеться
в одній із статей про те, що якщо конфлікт стосується одного з постійних членів, то ця країна, цей постійний член, не бере участі у голосуванні добровільно. Тобто, ну, відмовляється від свого права вето і просто не голосує або утримується. Але, по-перше, це, ну, ключове слово тут добровільно, тобто це не означає, що та ж сама Росія буде змушена не застосовувати вето. Це резолюція Генеральної асамблеї, вона не обов'язкова для виконання. Але, тим не менше, це хоч і маленький, але крок вперед. Я думаю, що далі буде. І, знаєте, тут є багато варіантів. Я сам брав участь багато років у тих робочих групах, які займалися саме реформою Ради безпеки. Там є, наприклад, такий варіант, як колективне право вето. Тобто вето однієї країни не означає блок. Треба, щоб було дві. Є багато інших варіантів. Я думаю, що можна знайти вихід всієї ситуації, але я впевнений абсолютно, що найкращим виходом буде просто вигнати Росію з Ради безпеки ООН. Це не просто зробити. Це дуже важко зробити за те, що Росія порушила все і вся. Тобто, ну, все, що тільки можна було порушити, статут ООН. А щодо заяв нашого нинішнього представника в ООН, що Росія там взагалі незаконно перебуває, що вона просто зайняла місце Радянського Союзу? От я саме про це і хотів сказати. Я думаю, що треба йти шляхом, і наша дипломатія саме цим шляхом йде. Тобто підняти ті документи, які були схвалені у грудні 91-го року, це Алматинська декларація, сумнозвісний лист Єльцина, і там є багато інших цікавих документів, які є в секретаті ООН, є розпоряджені нашої української делегації, інших делегацій зацікавлених, з яких можна зробити висновок, що все це було зроблено юридично нечисто. Тобто Росія мала подати заявку на новий вступ в ООН. Як це зробила Чехія і Словаччина, як це зробили усі шість республік колишньої Югославії. Якщо йти далі, то це Індія, Пакистан, Родезія колишня. Тобто багато є країн, які зникали, які об'єднувались, роз'єднувались, і всі вони проходили через процедуру заново вступу до ООН. Цього Росія не зробила, вона дуже поспішала. Єльцину страшенно хотілося саме у грудні під Новий рік стати володарем цього права вето. Все було прискорено. Більше того, це було схвалено під час головування в Раді безпеки ще постійного представника Радянського Союзу Воронцова. Це взагалі нонсенс. Тобто, виходить так, що він сам в своїй країні поміняв назву, поміняли табличку, і під головуванням саме цього Воронцова це рішення було схвалено. На жаль, на той час наші західні партнери, ну, кого ми зараз називаємо нашими західними партнерами, тобто США, Великобританія, Франція, постійні члени, вони, ну, скажімо чесно, заплющили очі на те, що процедура не була проведена до кінця. Але це не означає, що до цього питання не можна повернутися. Є безліч доказів і аргументів, навіть такий, що рішення про те, що Росія займе місце, Російська Федерація займе місце Радянського Союзу, не було схвалено жодним з існуючих на той момент державних органів тодішньої Російської Федерації. Це також можна використати. І я знаю, що українські юристи і зарубіжні юристи, вони активно зараз над цими питаннями працюють. І прийде час, коли ми зберемо достатню базу для того, щоб це питання винести на розгляд того. Медведєв у відповідь, до речі, на пропозиції США щодо реформування про право вето сказав, що це взагалі може призвести до розвалу ООН. Скажіть, як в ООН ставляться до таких заяв? І взагалі, чи за півроку за останнє змінилося ставлення до Росії загалом через війну? Так, звичайно, змінилося. Медведєв може говорити все, що завгодно, але дуже багатьом країнам, членам організації, вже сьогодні зрозуміло, що в тому вигляді, в якому сьогодні існує ООН, а, знаєте, коріння зла полягає саме у складі Ради безпеки і в наявності права вето. Цей орган не може нормально працювати. Дивіться, спочатку вторгнення Росії 24 лютого, якщо я не помиляюсь, відбулося вже 28 чи 27 засідань Ради безпеки. Не схвалено жодної резолюції. Є тільки одна дуже слабенька така декларація,
ну, яка закликає там до миру всі сторони і так далі. Тобто, яка абсолютно не несе ніякої сили. Все це тому, що в Росії є право вето. Аналогічно Росія заблокувала за останні роки все, що тільки можна стосовно Сирії. Є багато інших прикладів. Ірак, Близький Схід. Тобто право вето сьогодні не працює так, як воно було задумано у 45-му році. Це працювало все, я вважаю, приблизно до початку 90-х. От коли почався югославський конфлікт, стало зрозумілим, що ну, почалися якісь збої. Загальмувало все ще більше під час вторгнення Росії до Грузії в 2008 році. Потім почалася Сирія. І от з тих пір Рада безпеки фактично стала абсолютно неефективним органом. Вона займається чим завгодно. Змінами клімату, там, права жінок, ну, з усією повагою. Ну, да. Але не тим, що нагально треба. Я вас розумію, пане Володимире. На жаль, змушений з вами попрощатися, бо наш час не безмежний. Але з вами дуже цікаво розмовляти. Я сподіваюся, ви ще долучатимеся до нашого ефіру. Чекаємо вас в наших наступних ефірах. Домовилися. Дякую. Нагадаю глядачам, це був Володимир Єльченко, дипломат, постійний представник України при ООН. Двічі постійний представник.